Вітаю всіх учнів та учениць 9 класів, учнів і учениць старших класів, які разом з нами продовжують повторювати алгебру 7 класу. У нас сьогодні заключний параграф нашого першого розділу. Він називається «Система лінійних нерівностей з однією змінною їх розв'язувань». Перший пункт – поняття про систему лінійних нерівностей з однією змінною та її розв'язок. Я хочу сказати, що слово «система» нам знайоме. У 7 класі ми розглядали систему лінійних рівнянь з двома змінними. Зараз маємо розглядати систему лінійних нерівностей з однією змінною. І автор пропонує розглянути задачу: велосипедистка за 2 години долає відстань більше, ніж 24 км, а за 3 години відстань меншу, ніж 39 км. Знайти швидкість велосипедистки. Пропонується її розв'язати. Нехай швидкість велосипедистки дорівнює х км на годину. За 2 години вона долає 2х км, за 3 години 3х. За умови 2х більше 24, а 3х менше 39. Ми повинні знайти таке значення х, щоб виконувалися обидві нерівності одночасно. Тобто ми повинні знайти спільні розв'язки цих обох нерівностей. У такому разі кажуть, що потрібно розв'язати систему нерівностей і об'єднують нерівності у систему добре нам знайомою фігурною дужкою. 2х більше 24, 3х менше 39. У нижній частині нашого слайду ця система. І тепер вона попадає в верхню частину слайду, оскільки ми будемо про неї вести мову далі. Оскільки обидві нерівності є лінійними, то ми маємо систему лінійних нерівностей з однією змінною. Кожну із нерівностей, які входять у цю систему, ми можемо розв'язати. Розв'язавши першу нерівність, ми отримаємо х більше 12, а розв'язавши другу, х менше 13. Тобто значення х задовольняє умову х більше 12, а менше 13. Отже, швидкість велосипедистки більша за 12 км на годину, але менша від 13 км на годину. Може бути, наприклад, 12,6, 12,95, наприклад. Число 12,6 задовольняє кожну з нерівностей системи, що перевіряється безпосередньою підстановкою цього числа і обчисленням. Кожна нерівність числова виходить правильною, і в такому разі кажуть, що число 12,6 є розв'язком цієї системи нерівності. Розв'язком системи нерівності з однією змінною називають значення змінної, за якого правильною є кожна із нерівностей системи. Розв'язати систему означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Сьогодні ми будемо з вами і розв'язувати систему, вже починаючи з другої вправи. А наша перша вправа – перевірити, чи є число 3 розв'язком системи нерівності. Для того, щоб число 3 було розв'язком системи, воно повинно задовольняти, перетворювати у правильну числову нерівність кожна із нерівностей системи. І ми починаємо, давайте я так от крупненько напишу, х дорівнює 3 один раз. І ми починаємо перевіряти. Отже, наша перша система 2 на х більше 4. Тобто 2 на 3 більше 4. Я буду ставити таку галочку там, де це правильно, а це правильно. І буду ставити хрестик, якщо буде неправильно. 3 помножити на 3 менше 7. Значить, вийшло у лівій частині 9, а у правій 7. Тому друга нерівність числова неправильна, а щоб число було розв'язком, має бути правильна кожна нерівність. Чи є число 3 розв'язком системи? Ні. Для першої системи. Для другої. Ми підставляємо замість х 3. Тільки можна було б це зробити чорним, чесно кажучи. Нехай вже буде. Більше 0. І 4, це правильно. І 4 мінус 3 менше 2, це теж правильно. Тому відповідь так. І нарешті число 3 для нашої третьої системи. Підставляємо 3. 4 на 3 плюс 1 менше 14. Це правильно, тому що у лівій частині 13, а у правій 14. 1 мінус 2 помножити на 3 більше мінус 4 – це неправильно, оскільки у лівій частині після обчислення ми отримаємо мінус 5. А мінус 5 більше мінус 4 – це неправда. Значить тут хрестик, друга не виконується, і тому відповідь ні.
Отже, на даному етапі ми поки що вміємо перевіряти, чи є число розв'язком нерівності, що ми і зробили. Другий пункт нашого підручника називається розв'язування систем лінійних нерівностей з однією змінною. Щоб розв'язати систему нерівностей, доцільно дотримуватися такої послідовності дій. Розв'язати кожну з нерівностей системи, зобразити множину розв'язків кожної з нерівностей на координатній прямій, знайти перетин цих множин, який буде множиною розв'язків системи. Записати відповідь. Цей дуже простий, скажімо так, цей алгоритм ми спочатку будемо застосовувати до дуже простих систем. Ви бачите, розв'яжіть систему нерівностей і буквально перша, друга, третя, четверта, перша наша вправа. Тут нема що кожну нерівність, нема що розв'язувати, вони вже розв'язані. Ми фактично маємо приступати до другого пункту, зобразити множину розв'язків кожної з нерівностей на координатній прямій. Тому сьогодні буде достатньо багато малюнків з одного боку. З іншого боку, давайте я намалюю все-таки, і після того, як я розв'яжу перший номер, я спробую не забути сказати те, що я хочу сказати. Отже, ми повинні зобразити кожний розв'язок, давайте я прочитаю, все-таки я процитую. Зобразити множину розв'язків кожної із нерівностей на координатній прямій. Отже, х більше 3. 3 у нас буде виколота, оскільки вона не входить в відповідь. І 5 замальоване. Я можу там взяти 2 клітинки, це далеко не обов'язково. Отже, х більше 3, ось воно, я замалював. Х менше або дорівнює 5, ось воно, я замалював. Нас цікавить у відповідь перетин цих множин. Перетин цих множин. Так от, перетин – це те, що спільне, якщо ви вдруг забули, а спільне тут ось цей проміжок. Отже, відповідь є від 3 до 5. Можна, в принципі, звичайно, для систем прийнято так писати, якщо, вдруг в мене там є якісь оригінали учні, які дадуть таку відповідь, теж зарахую, але це буде не для ЗНО. Для ЗНО треба проміжком писати. Наша друга система х більше 3, і я вже мерщій малюю. Мерщій, тому що урок буде довгий, дивіться його, будь ласка, в 2-3 прийоми. Х більше або дорівнює 5, теж малюю. Що в них спільного? Спільне в них від 5 до плюс нескінченності. Третя наша ситуація, третя наша система. Х менше 3, ось воно 3, ось воно менше. Х менше або дорівнює 5. А у відповідь ми домовляємося, що спільне. Я думаю, що в принципі має бути зрозуміло, що спільне, бо ми з вами перетини об'єднання множин шукали, правда? Можу так показувати, що в них спільне. А в першому був спільне, я показав. Отже, відповіді до третьої системи є від мінус нескінченності до 3. І нарешті четверта ситуація. Х менше 3. Х більше або дорівнює 5. Один проміжок я малюю зверху над вісю. Можна х позначити вісь. Я не вимагаю, щоб зрозуміло, що ми для х поки що шукаємо. Але обов'язково дотримуємося такого стандарту. Розв'язок першої нерівності схематично зобразуємо вгорі, другої внизу. Або навпаки. Головне, що одне вгорі, інше внизу. Що ми бачимо для четвертої системи? Ми бачимо, що нічого спільного немає. Тому система не має розв'язків. Або можна, якщо вам вчителі дозволяють писати пусту множину, будь ласка, пишіть пусту множину. Так от, я не забув сказати, що я хотів сказати. А хочу сказати те, що є достатньо багато учнів в мене було, і сподіваюся, що ще буде, які просто в голові це дуже швидко роблять і зразу пишуть відповідь, не виконуючи малюнок. Можливо, в деяких випадках ми теж будемо так працювати, не виконувати малюнок. Але все-таки, коли ви знаходитесь на будь-якій письмовій роботі, є відповідальність за оцінку, ви, будь ласка, малюнок виконуйте. Нас чекає третє завдання, і ви бачите, воно вже таке, коли
кожну нерівність системи вже доведеться розв'язувати. І оскільки ми з вами присвятили розв'язуванню нерівностей лінійних і таких, що зводяться до лінійних, наш попередній урок, то вже на цьому уроці я детально зупинятися на тому, як розв'язується кожна нерівність, не буду. І урок і так буде тривалий, так він буде ще довшим. Так от, розв'язавши першу нерівність 5х більше мінус 5, ділимо на 5, знак не змінюємо на протилежний, не змінюємо х більше мінус 1. Друга нерівність, ділимо на мінус 2, знак змінюємо на протилежний і виходить х більше мінус 5. Все-таки пропонується малювати. В нас з вами нема поки що достатньої практики. Х більше мінус 1, ось воно. Замалював. Х більше мінус 5, ось. І ми легко бачимо розв'язок нашої системи від мінус 1 до плюс нескінченності, тільки я маю плюс нескінченність якось по-людськи намалювати. Першу ми розв'язали. Перепрошую, була технічна пауза, поганий набір зробив, не той знак набрав. Виправив. Отже, наша перша нерівність другої системи 1,5 менше мінус 6, ділимо ліву і праву частини на 1,5, число додатнє, знак залишаємо той, що і був, тобто менше. Для другої нерівності ділимо ліву і праву частину на число мінус 2, знак змінюємо на протилежний, х менше 6. Давайте малювати. Ну, вже мінус 4,6 я вже не буду брати там по одній клітинці, не вистачить паперу. Я буду схематично малювати. Мінус 4, х менше мінус 4, це отак. Х менше 6, це отак. Отже, розв'язком системи є від мінус нескінченності до мінус 4. Тобто з цим ми теж з вами розібралися. Досить цікава третя система. Чим вона цікава, я думаю, ви поки не бачите, але побачите через хвилинку. Перша нерівність 1/3 х менше 2 помножимо обидві частини на 3 і отримаємо х менше 6. Множимо на додатнє, знак не змінюємо. А в другій нерівності системи поділимо ліву і праву частину на мінус 2. Знак змінюємо на протилежний і буде х менше або дорівнює 6. Ось чим вона цікава. Одна нерівність х менше 6, а інша менше або дорівнює. Менше 6 – це отак. А менше або дорівнює – це якби ця точка була жирненька. І виникає у учнів досить часто питання, а писати 6 у відповідь чи ні? Не писати. Чому? Тому що 6 не задовольняє першу нерівність. Тому відповіді до цієї системи є від мінус нескінченності до 6, не включаючи число 6. Не включаючи. Четверте завдання. Розв'яжіть систему нерівностей та вкажіть 3 числа, які є її розв'язками. Ну, давайте ми повернемося до нашого плану. Розв'язати кожну з нерівностей системи. Кожну з нерівностей системи ми можемо розв'язати, два підходи є. Ми можемо розв'язувати паралельно, одночасно одну і іншу, так як я робив до четвертої вправи і буду четверту так само робити. А можемо систему, якщо досить складні нерівності кожної системи, може таке бути, безумовно, в нас буде такий приклад. Якщо кожна із нерівностей досить складна, можна по одній виписати, опрацювати і, відповідно, рухатися на фініш. Тут, на мою думку, достатньо прості нерівності, переносимо х, а у другій нерівності переносимо 0,3х. Зводимо подібне. 2х менше 6, 0,7х менше 2,1. В першій нерівності ділимо ліву і праву частини на 2, х менше 3, а у другій на 0,7. І теж отримаємо х менше 3. І одне х менше 3, і друге х менше 3. Чи є смисл нам це малювати? Я думаю, смисла ніякого немає. Тому що ми отримали в результаті роботи, я так склав, що ми отримали абсолютно дві однакові нерівності. Тому саме такою буде відповідь.
х менше 3, тобто від мінус нескінченності до 3. Якщо вам дуже хочеться намалювати, будь ласка, можна, але виграшу ніякого не буде. Давайте пригадаємо умову. Розв'яжіть систему та вкажіть 3 числа, які є її розв'язками. Я просто не наголосив на умову, треба було б. Я маю далі записати деякі 3 числа, у мене вони будуть одні, у вас вони будуть інші, які є розв'язком, наприклад, мінус 5, мінус 1 і 2. А ми приступимо до другої системи. Переносимо 0,5х у ліву частину з протилежним знаком, а мінус 3 у праву з протилежним знаком. До речі кажучи, давайте покажу ще один момент, як можна працювати. У мене були учні, які залишали і вже доводили до кінця першу, а потім поверталися. 1 поділити на 5, 0,2. Тобто, така техніка розв'язування у них була. Теж можна, головне про друге не забути. Мінус 4х мінус 2х менше 5 відняти 1. Мінус 6х менше 4 ділимо на мінус 6, змінюємо знак на протилежний, х більше мінус 2/3. Знову таки, можу сказати, що цілком можливо, що в цей момент вже дехто бачить розв'язок системи. 0,2 менше і мінус 2/3 більше. Тобто від мінус 2/3 до 0,2. Ще раз хочу зауважити, можливо, ви вже маєте певний досвід, включаючи досвід, який ви набули у школі. І вам оцей малюнок, можливо, вже і не треба. А нам треба закінчити цей номер, вкажіть 3 числа, які є розв'язком. Наприклад, розв'язками є мінус 0,1, 0 і 0,1. Наше наступне завдання – знайти цілі розв'язки системи нерівностей. Я думаю, що план вам абсолютно зрозумілий. Розв'язуємо, потім шукаємо цілі. Тобто ми повинні кожну нерівність розв'язати спочатку. Кожну систему розв'язати. Для цього опрацьовуємо кожну нерівність. Переносимо х з протилежним знаком, переносимо двійку. Переносимо х з протилежним знаком, переносимо мінус 5. Отже, 7х більше 2 ми отримали перше, 3х менше 5 ми отримали друге. З першого ми отримуємо х більше 2/7, з другого х менше 5/3. Оскільки 5/3 більше, ніж 2/7, то в принципі досить бажано, щоб ви такі вже завдання писали відповідь до системи, не виконуючи малюнок. Відповідь до системи буде від 2/7, а давайте 5/3 я зразу виділю цілою дробову частину, 1,2. Ось розв'язок системи. А нас просять цілі розв'язки. Ми чудово бачимо, що цілим розв'язком є один єдиний цілий розв'язок – це одиничка. І ми приступаємо до другої системи. Переносимо 1,5 у праву частину з мінусом, переносимо 0,2 у праву частину з плюсом. Отже, ми отримаємо ось таку першу нерівність, і ми отримаємо ось таку другу. Кожну з них, звичайно, треба розв'язати. Х більше 1 – це перша, х менше або дорівнює 7 – це друга. Я теж так склав, що в нас х більше 1, х менше або дорівнює 7. Я думаю, що абсолютно без всякого малюнку ви можете написати розв'язок до системи від 1 до 7, 1 не включаючи. Тоді цілі розв'язки будуть такі: 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Ми з вами розв'язали і другу систему також. Розв'яжіть систему 6. Що в цій системі цікавого? В цій системі цікавого, що в нас з'являються дроби. Ми з дробами вміємо працювати. Найбільш такий хороший спосіб – це помножити на найменший спільний знаменник. А коли дріб 1, то просто на
В першому випадку х поділити на 2 більше 3, ми множимо ліву і праву частини на 2, буде х більше 6. А у другому, багато учнів роблять у два прийоми. Спочатку множать на 3, потім ділять на 2. Можна зразу помножити на 3 других, все одно буде х більше 0. Хочете – намалюйте. Якщо ні, якщо вже маєте досвід, то можете і не малювати. Х більше 6 – ось цей проміжок, х більше 0 – ось цей проміжок. І тому відповідь від 6 до плюс нескінченності можна подивитися, просто просять розв'язати систему, не просять там найбільше, найменше, просто розв'язати. А друга система трішечки цікавіша. Помножимо ліву і праву частину першої нерівності на 4, отримаємо 4х мінус х більше або дорівнює 12. А у другій помножимо ліву і праву частину на 6, отримаємо 3х плюс 2х менше 30. Ведемо на фініш. 3х більше або дорівнює 12, 5х менше 30. Далі х більше або дорівнює 4, х менше 6. Давайте намалюю. Хоча я думаю, що тут все видно і так. Х більше або дорівнює 4, ось воно. Х менше 6, ось воно. Отже, відповіддю до системи є від 4 до 6, включаючи число 4. А нас чекає такий достатньо оригінальний номер, не складний, але оригінальний, при яких значеннях х обидві функції приймають додатнє значення. Ми такий номер розв'язували з однією функцією у минулому році. Функція це y, а y ось наше вираження. Одне y, ось наше вираження другого. Обидві додатні значення, тобто обидва цих значення одночасно мають бути додатніми, тобто більше нуля. І оскільки це має відбуватися одночасно, ми отримуємо систему, яку будемо рухати на фініш. 0,2х більше 2, мінус 0,1х більше мінус 3. Ділимо на 0,2, х більше 10, ділимо на мінус 0,1, змінюємо знак на протилежний, х менше 30. З вашого дозволу я вже малювати не буду. Я думаю, що цей випадок достатньо легкий. І ми з вами цю вправу також закінчили. Наша наступна задача звучить наступним чином. Вкажіть допустиме значення змінної у виразі. В нас схожа задача була у попередньому параграфі, і я вам пропонував писати наступним чином. Ми шукаємо фактично область визначення, правда? Область визначення, я вже слово виразу не буду. Область визначення. Або багато хто з вчителів пишуть ОДЗ, область допустимих значень. Так от, далі ми ставимо дві крапочки і будемо писати, виходячи з якої умови чи яких умов, ми будемо цю область визначення шукати. Перший корінь з виразу 6 мінус 2х, тому цей вираз 6 мінус 2х має бути більше або дорівнює 0. Другий корінь з виразу 2 мінус х, тому цей вираз має бути більше або дорівнює 0. Отже, мінус 2х більше або дорівнює мінус 6, мінус х більше або дорівнює мінус 2. Потім ділимо на мінус 2, знак змінюємо на протилежний, х менше або дорівнює 3, ділимо на мінус 1, знак змінюємо на протилежний, х менше або дорівнює 2. Тому ми з вами вже майже розв'язали, тільки не треба товщий. 3 менше або дорівнює, 2 менше або дорівнює, отже, області визначення є від мінус нескінченності до 2. З першим ми впоралися, а другий буде набагато цікавіше. Отже, область визначення я вже буду скорочувати. Ми шукаємо, виходячи з наступних умов. 9 мінус х під знаком кореня та ще й у знаменнику, тому воно має бути більше 0, дорівнювати 0 не може. Також входить корінь з х, тому х має бути більше або дорівнює 0. Але ще й входить дріб, 1 поділити на х мінус 5, тому х мінус 5 повинен не дорівнювати 0. Ось така оригінальна система.
Розв'язавши перше, я можу по-іншому поступити. Я можу мінус х перенести у праву частину, буде 9 більше 0. А потім записати дзеркально, тобто х менше 9. Х більше або дорівнює 0, х не дорівнює 5. Ну, тут вже я б радив малювати учням навіть досить серйозно. Х менше 9, ось воно. Х більше або дорівнює 0, ось воно. І в той самий час х не дорівнює 5. Таким чином, область визначення є наступною. Від 0 включаючи до 5 і від 5 до 9. Ну, так складений цей номер. Дещо подібне в нас було у минулому параграфі, але там було трішечки легше. А далі автор пропонує розв'язати ось таку систему нерівностей. Що в цій системі нерівності відмінне від того, що ми вже розв'язували? Ну, на мою думку, більшість учнів мала б таку систему розв'язувати кожну нерівність по черзі. Безумовно, є учні, які можуть паралельно вести дві нерівності, одночасно розв'язувати і зроблять це правильно. Є такі учні? Безумовно, є, безумовно. Але все-таки, на мою думку, більшість учнів має це розв'язувати по черзі. Отже, наша перша нерівність, я її можу виписати і потихесенько розв'язувати. Я розкрию дужки. Х квадрат плюс х плюс 3х плюс 3 мінус, і в дужках розкрию добуток різниці виразів на їхню суму. Далі я маю розкрити дужки. І ми бачимо, що автор таким чином склав, що в нас вийшло взаємознищення. 4х менше, ніж 7 мінус 4, 4х менше 3 і х менше 3/4. Ну, якби взаємознищення не вийшло, ми б з вами вийшли на нерівність, яка містить квадрат. А нерівність, яка містить квадрат, ну, ми ще розв'язувати не вміємо. Будемо вміти розв'язувати, але трішечки пізніше. Я вже виписав другу нерівність і готовий її розв'язувати. Розкриваємо дужки. Х квадрат плюс х мінус 2х мінус 2 більше, ніж х квадрат плюс 3х мінус 12. Тут я хочу показати інший прийом. У нас і в лівій частині рівняння х квадрат, і в правій частині. Якщо я х квадрат з однієї частини перенесу в іншу з протилежним знаком, вони взаємознищаться. Так я можу взаємознищити зразу. Отже, мінус х мінус 3х більше, ніж 12 мінус 2. Тобто я виконав вже деякі дії. Перепрошую, неправильно виконав. Мінус 12 плюс 2. Мінус 4х більше мінус 10. Ми з вами вийшли на нерівність, який треба поділити на мінус 4. Знак змінити на протилежний, а 10 на 4. Знак змінити на протилежний, а я цього не роблю, а мінус 10 на мінус 4 – це 2,5. Отже, ми можемо, як, скажімо так, попередній висновок написати, що ми зробили. Х менше 3/4, х менше 2,5. Ну, якщо є потреба намалювати, малюємо. Якщо потреби немає, то пишемо відповідь. Х менше 3/4. Ось воно як. Х менше 2,5. Ось воно як. Тобто ми робимо висновок, що розв'язком системи є проміжок від мінус нескінченності до 3/4. Нас чекає ось такий номер, 10-й. Це буде цікавий номер, але поки ви цього не відчуваєте, він вам здається звичайним. Давайте розв'яжемо першу систему. Тут я підправив трішечки набір, бо був неправильно набраний. Ми розкриємо дужки у першій нерівності. 2х мінус 6 плюс х менше, ніж 3х мінус 3. Розкриємо дужки у другій. Після того, як ми розкрили дужки, ну, досить легко вже працювати. 3х мінус 3х менше, ніж мінус 3 плюс 6, 1,5х квадрат взаємознищується. Мінус 3х плюс 3х
менше, ніж 0,4. І тепер ви бачите, розкривається смисл цього номеру. Номер задуманий так, що у лівій частині як першого рівняння буде 0х, так і другого. 0х менше, ніж 3, 0х менше, ніж 0,4. Такі нерівності, у яких ліва частина дорівнює 0, що множиться на х, ми розглядали на минулому заняття. Яке б число ми не підставили замість х, 0 на х буде 0. 0 менше 3 – менше, тому тут х належить r. 0 менше 0,4 – так. Отже, кожне число, будь-яке число, є розв'язком як першої нерівності, так і другої. Тому розв'язок до системи х будь-яке число. Хочу зауважити, що можна написати х належить r, можна написати від мінус нескінченності до плюс нескінченності, залежно від того, як вас вчать ваші шановні вчителі. Ось така цікава ситуація. Я поставлю маленький знак оклику, я можу знак оклику поставити зразу біля системи, оскільки в нас такі ситуації будуть виникати далі. Наша друга система. Розкриваємо дужки. У першому, розкриваємо дужки у другому. Зводимо подібні 3х мінус х менше, ніж 2 плюс 3. Тобто ви бачите, що в цьому я вже задумав так, що перша нерівність така звичайна, а от друга вже з 0 на х. Отже, перша нерівність 2х менше 5, 0 на х менше, ніж 3,8, перепрошую. З першої ми отримаємо х менше, ніж 2,5, а друге така сама ситуація, як у нас була вгорі. 0 на х – це 0, менше 3,8 виконується для будь-якого х, тобто х належить r. Я можу намалювати для наочності. Хоча, знову-таки кажу, маючи певний досвід, учні вже зразу і відповідь пишуть. Значить, х менше, ніж 2,5. Ось воно, замалював. А х належить r, я навіть червоний візьму. Це всі числа. Тому відповіддю до нерівності фактично є ось це перше. Від мінус нескінченності до 2,5. З цієї нерівності ми також впоралися системою. Рухаємося далі. Наша третя система. Ми маємо розкрити дужки. Знову-таки хочу сказати, я це вже детально не коментую. А намагаюся робити уважно, тому що, можу теж неуважно зробити. До речі кажучи, взаємознищилося. Отже, лівій частині буде мінус х, я переніс менше 2, а тут буде, от неуважно переписав, мінус 10х плюс 10х більше 5. Перша – це 0 на х менше 2, а друге – 0 на х більше 5. І отут вже є про що вести мову. 0 на х менше 2 – у нас така ситуація, як ми сьогодні вже 3 рази згадували. 0 помножити на будь-яке число буде 0, менше 2, менше 2. Тобто тут х належить r. А друга ситуація інша. 0 помножити на х для будь-якого х це 0, а 0 буде більше 5? Не буде. Тому для другої нерівності пуста множина. Ви можете це, в принципі, собі писати, або якщо так вчитель дозволяє, писати і у системі також. Тому, якщо у нас у другої нерівності немає розв'язків, то не буде розв'язків і у системи також. Система не має розв'язків. Можна, от це те, що я червоним, я думаю, що ви могли написати, що оце немає розв'язків, і тому немає розв'язків системи. Так теж можна оформляти. І нас чекає четверта система, і давайте ми припустимо, що деякий учень, от він каже, ви нас вчили, що можна розв'язувати нерівності по черзі. Вчив. От я хочу окремо розв'язати першу, окремо розв'язати другу. Має право абсолютно.
Нехай він так і поступив. Значить, ми беремо, приводимо до спільного знаменника 5х на 6, 5х на 6 переносимо, більше 3. 0 на х більше 3. І тоді він каже, так в нас така ситуація, як була вгорі. 0 на що не помнож, буде 0. 0 буде більше 3? Ні, 0 не є більше 3. Тому наша перша нерівність системи, так і напишу, нерівність не має розв'язків. Тому розв'язувати другу нерівність системи, щось шукати, це значить витрачати час. Якщо перша нерівність системи не має розв'язків, то немає розв'язків і сама система. Так і напишу, система не має розв'язків. Отже, якщо учень так здогадався, то він зекономив, або учениця, то він чи вона зекономили час. Наше наступне завдання дуже цікаве. Таке завдання є у підручнику. В підручнику це одне з найважчих, можливо, це найважче завдання розглядуваного параграфу, а у мене є спеціальний курс задач з параметрами на моєму YouTube-каналі. Там такі завдання розглядаються досить широко, і розглядаються завдання ще важче. При яких значеннях А обидва корені ось такого рівняння менше від числа 2. Перше, на що треба звернути увагу, на те, що наше рівняння квадратним є для будь-якого значення А. Чому? Тому що старший коефіцієнт дорівнює одиниці, від А ніяк не залежить. Тому якщо ми хочемо шукати корення, то ми починаємо з дискримінанта. А плюс 1 в квадраті мінус 4 на 1 і ось на цей коефіцієнт, який грає роль С. Мінус А мінус 2а квадрат. Далі треба дуже акуратно попрацювати. А квадрат плюс 2а плюс 1, мінус на мінус плюс 4а, мінус на мінус плюс 8а квадрат. Звести подібні. І далі нас чекає дуже такий цікавий момент. Нам треба в цей момент дати відповідь на питання, чи буде дискримінант повним квадратом. В даному разі він буде повним квадратом, тобто це 3а плюс 1 у квадраті. Чому? Тому що якби дискримінант був не повним квадратом, то розв'язування завдання було б набагато складніше, і це явно не для сьогоднішнього уроку. А в нас дискримінант є повним квадратом. Якщо ми захочемо написати корінь із дискримінанта, як ми з вами чудово знаємо, корінь із квадрата – це модуль. А потім, коли ми будемо писати х1, 2 за формулою коренів квадратного рівняння мінус а плюс 1 плюс або мінус модуль 3а плюс 1, що ділиться на 2. Ніякого смислу розкривати модуль окремо для одних а, окремо для інших а. Смислу немає. Чому? Тому що у нас перед модулем стоїть плюс або мінус. І розкриваючи модуль, у нас буде плюс або мінус. І тому ми можемо просто модуль, скажімо так, проігнорувати, оскільки ніякого третього, четвертого, п'ятого знаку у математиці немає. Отже, х перше, давайте візьмемо, наприклад, з плюсом. І потім будемо спрощувати х2, ми візьмемо з мінусом. Значить, збій трішечки вийшов. Отже, відкриваємо дужки акуратно. І бачимо, що перший корінь – це 2а, що ділиться на 2, просто а. Ось наш перший корінь. Другий корінь, акуратненько розкриваємо дужки. Мінус а мінус 1, мінус 3а мінус 1, що ділиться на 2. Мінус 4а мінус 2, що ділиться на 2. 2 ми винесемо за дужки. І отримаємо другий корінь. Отже, наш другий корінь ось такий. Значить, ми з вами фактично розв'язали оцей момент. Ми фактично розв'язали квадратне рівняння з параметрами. Ми показали, що для будь-якого значення а, давайте я їх випишу. Для будь-якого значення це рівняння має два корені. Ось такий перший і ось такий другий. Тобто, якби була мета розв'язати рівняння з параметром, все розв'язали.
А наша мета, при яких значеннях а обидва корені менше від числа 2. Ну, то я думаю, що ви вже розумієте, що робити. Перший корінь менше числа 2, другий корінь менше числа 2. І оскільки це має відбуватися одночасно, то ми маємо систему. А менше 2 я вже не чіпаю. Мінус 2 переношу менше 3. Ділю на мінус 2, знак змінюю на протилежний. Ну і вже, в принципі, хто бачить відповідь добре, хто не бачить, можу намалювати. Мені не важко, але на цей момент в нас пряма для А, не для Х. Х менше 2, А менше 2 замалював. І А більше мінус 1,5 замалював. Отже, А належить від мінус 1,5 до 2. Номер дуже достойний. Тому давайте напишемо відповідь. Ну, я думаю, що відповідь треба писати в усіх, безумовно, номерах. Просто, що я скрізь буду писати відповідь, буде йти дуже багато часу. Мені дуже хочеться, щоб ви дивилися до кінця мої ролики. А цей номер ми розв'язали. Повернемося до нашого підручника. Третій пункт називається «Розв'язування подвійних нерівностей». Розглянемо способи розв'язування подвійних нерівностей. Вони розглядаються, ці способи, у підручнику також. А ми з вами будемо зразу розглядати на прикладі. І перший приклад достатньо такий простий. Я взяв навмисно демонстраційний приклад для того, щоб я міг показати два способи. Отже, перший спосіб, зараз я візьму ручку. Перший спосіб полягає в тому, що ми можемо на цю подвійну нерівність дивитися, ну, так, як вона з'явилася, ця подвійна нерівність у математиці. Ми можемо дивитися як просто на дві нерівності. 4,5 менше 3х, і в той самий час 3х менше 9. Ми поділимо на 3, дзеркально відображуємо х більше 1,5, а тут просто поділимо на 3, х менше 3. Малювати вже з вашого дозволу не буду. Отже, від 1,5 до 3. Це перший спосіб. Другий спосіб ми можемо сказати, дивіться, яка цікава ситуація. Ми можемо використати ті властивості, в тому числі і подвійних нерівностей, які знаємо, які, в принципі, вже використовували, тільки по-різному. В нас є 3 частини. Ми можемо всі 3 частини поділити на 3. 1,5 менше х менше 3. О, шановні, так ми ж з вами зразу вийшли на відповідь. Тобто ми приходимо до думки, що для даної подвійної нерівності другий спосіб є більш доцільним, якщо його правильно використовувати. Ми саме такі нерівності, для яких доцільний другий спосіб, і будемо з вами далі розглядати. А ви можете сказати, навіщо ви нам перший тоді показали? Зайвий. Він нам не треба. Ви будете неправі. Абсолютно. Перший би спосіб нам знадобився, давайте пофантазуємо. От у цій нерівності подвійній, якби замість дев'яточки був, ну, наприклад, х, тобто якби в нас х був в обох, або в двох, або в 3 частинах нашої подвійної нерівності, шановні учні, то ми б з вами повинні були б обов'язково розв'язувати лише першим способом. Другий би спосіб просто не проходить. Тому два способи знати краще, ніж жодного, це всі знають. І ми з вами далі будемо розв'язувати, ну, фактично другим способом. Поділимо у другій нерівності всі 3 частини на мінус 2. Давайте я зразу розділю. Ми з вами чудово розуміємо, що коли ми ділимо на від'ємне число, всі знаки змінюються на протилежне. Тобто 6 більше або дорівнює х більше 0. І оскільки ми європейці, читаємо зліва направо, нам зручно, коли ліворуч у нас число менше, праворуч число більше. Отже, ми з вами отримаємо відповідь до цієї системи від 0 до 6. Не системи подвійної нерівності, яка може зводитися до систем. У третьому ми можемо відняти одиницю від цих частин, 3 менше х менше 4, і зразу записати відповідь. А у четвертій вже роботи буде трішечки більше, тобто ви бачите, в нашій першій вправі на подвійні нерівності я підібрав, ну, достатньо простенькі, скажімо так. Ми можемо відняти 3 від всіх 3 частин.
буде мінус 8 менше або дорівнює 2х, менше або дорівнює мінус 4. І поділити на 2. Мінус 4 менше або дорівнює х, менше або дорівнює мінус 2. Отже, від мінус 4 до мінус 2 це та відповідь, яку я з задоволенням напишу. Отже, ми з вами попрактикувалися на відносно простих подвійних нерівностях. Далі в нас буде чекати дещо цікавіше. Наш наступний номер – це теж подвійна нерівність. Але, по-перше, ця подвійна нерівність, дві подвійні нерівності, вони важче, по-перше. По-друге, є додаткова умова – знайти цілі розв'язки нерівності. Ви розумієте, що спочатку подвійну нерівність треба розв'язати, а потім вже писати цілі розв'язки. Давайте приступати. Для того, щоб в першій подвійній нерівності звільнитися від знаменників, я помножу на 3 всі три частини. Буде 5 менше або дорівнює 0,5х мінус 1 менше 6. Далі до всіх трьох частин я додам одиничку. 6 менше або дорівнює 0,5х менше 7. І далі можна поділити на 0,5 всі три частини, але більш розумно помножити на 2. Тому що 0,5 помножити на 2 буде одиничка, якраз в серединці в нас буде х. Х більше або дорівнює 12, менше 14. Тобто розв'язком цієї подвійної нерівності є проміжок від 12 до 14, включаючи число 12. А нас просять цілі розв'язки. В цей проміжок входять цілі розв'язки 12 і 13. І з першої нерівності ми впоралися. Друга трішечки цікавіша, тут буде один досить цікавий момент. Я думаю, ми до нього дійдемо дуже легко. Спочатку помножимо всі три частини на 6. На 4 отримаємо 6 менше, ніж 5 мінус х, менше 10. Віднімемо 5, одиниця менше мінус х і менше 5, і на цей момент можна, тільки менше або дорівнює, перепрошую. В цей момент можна зупинитися і зрозуміти, що ми повинні помножити або поділити на мінус 1, при цьому всі знаки змінити на протилежне. Мінус 1 більше х, більше або дорівнює числа мінус 5. Отже, ми з вами, європейці, пишемо зліва направо, тому я маю дзеркально відобразити. І таким чином розв'язками даної подвійної нерівності є проміжок від мінус 5 до мінус 1, не включаючи число мінус 1. І тоді цілі розв'язки будуть мінус 5, мінус 4, мінус 3 і мінус 2. Мінус 1 вже не буде належати множині розв'язків. Розв'яжіть ось таку систему. Система оригінальна. Чому? Тому що одна з нерівностей є подвійною. Вона не складна, просто оригінальна, хочу таке показати. Значить, 5х менше одиниці, а у другій нерівності на 2 поділимо. Отже, перша буде х менше 0,2, а друга ось така, подвійна. Якщо є велике бажання, можна малювати. Були учні, які без малюнка це робили. Давайте я такий збільшений масштаб. Я почну з другої. Ось від 0, давайте ось так, щоб всі побачили, до 3, до друга внизу. А перша х менше 0,2. В результаті ми бачимо, що такий вузенький, малесенький від 0 до 0,2. Малесенький такий проміжок. Так склав. Друга така сама ситуація. Значить, ми переносимо четвірочку. І давайте доведу до кінця перше. Х більше або дорівнює 1. А що стосується другого, то ми можемо помножити на мінус 1, знак змінити на протилежне, як перший, так і другий, а потім дзеркально відобразити. Ось ми з вами розв'язали повністю, і нам треба намалювати і вийти на фініш цього номеру. Давайте спробуємо це зробити. Одиниця замальована і більше.
від мінус 4 до 3. Отже, від 1 до 3 це буде розв'язок. Ми з вами не цілі шукаємо, ні, не цілі, просто розв'язуємо. Все, розв'язали, значить. Ну, відповіді я не пишу, економлю час. А наша 15-та і остання сьогоднішня задача, вона така, що пов'язана з геометрією. Даю я такі задачі, ну, даю, скажімо так, все-таки на контрольних самостійних не даю. Коли є час, працюю з учнями, даю, коли працюю з учнями. Одна сторона трикутника 7, інша 9. Якою може бути третя сторона за умови, що периметр трикутника менше за 26? От нехай третя сторона х. Значить, за умови периметр менше 26, тобто 7 плюс 9 плюс х менше 26, і нам здається, що розв'язавши цю нерівність, ми, в принципі, з вами отримаємо вже і відповідь за великим рахунком. А чому тут автор до систем пристав? А пристав до... Ми можемо, в принципі, можемо довести до фініша, якщо так вже прискіпливо. Х менше 10. Першу нерівність ми можемо довести до фініша, я маю на увазі. Чому автор так сюди це поклав? Як ви думаєте? Можливо, здогадаєтеся. Тому що ми х менше 10. Якщо х там 0,2. От, наприклад. Буде менше 10? Буде. От 0,2. Тоді ж нерівність трикутника не буде виконуватися. Тому ми маємо включити нерівність трикутника. Х більше різниці двох інших сторін, менше їхньої суми. Тобто, фактично, ми з вами виходимо на систему. Да, я її можу написати. І ми з вами могли її за великим рахунком та й усно розв'язати вже. Ну, будемо малювати. Давайте малювати. Х менше 10. І від 2 до 16, ну там десь тут, я вже не зберігаю шкалювання. Отже, від 2 до 10. Це розв'язок нашої системи. А нас просять, якою може бути третя сторона. Давайте відповідь. Від 2 см до 10 см. Ось така цікава оригінальна задача, якою ми з вами закінчили сьогоднішній урок. Сподіваюся, що він був цікавий і корисний. Сподіваюся, що ви будете робити домашнє завдання. Воно починається ось продовження. Особливо домашнє завдання ті, хто повторює. Тому що якщо у вас в школі такий самий 9 клас, вам ще там задають, ну 2 домашніх завдання важкувато. І ось закінчення цього домашнього завдання. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.